У Дніпровському апеляційному суді вийшов на фінішну пряму розгляд апеляційної скарги екс-керівника оперативного штабу АТО Віктора Назарова. Генерал-майор оскаржує рішення суду першої інстанції, який визнав його винним у службовій недбалості, що мала тяжкі наслідки. Скаргу розглядають майже три роки. Нині завершилися дебати між сторонами обвинувачення і захисту екс керівника. Наступне засідання призначили на 9 грудня. Назарову має Мають надати останнє слово після того судді ухвалять рішення. Нагадаємо, 14 червня 2014 року над Луганськом був збитий транспортний літак Іл-76. В ньому загинули 40 десантників 25-ї бригади і 9 членів екіпажу. У березні 17-го року Павлоградський районний суд визнав, що відбулося це через недбалість Назарова. В апеляційній інстанції Назаров наполягає на скасування Мані вироку.